Шостий лазнеправильний комплекс, створений на базі термопричепу, сьогодні був переданий воїнам Збройних сил України. Дуже на сьогоднішній день актуально у погодних умовах і в тих умовах, які є, такі комплекси, щоб військові, солдати, наші хлопці, постійно це повторюю, щоб почувствували себе от трішечки, як вдома, уют, тепло, пральні машини. Навіть є музика там, щоб деякі патріотичні українські пісні послухати. І всі зручності. За ініціативи депутатів політичної партії «Рідне Закарпаття» було передбано за власний кошт мобільний санітарно-побутовий пункт для ЗСУ. За ініціативи депутатів політичної партії «Рідне Закарпаття» було придбано за власний кошт мобільний санітарно-побутовий пункт для Збройних сил України. Хочемо подякувати майстрам, які дуже гарно і майстерно виконали роботи, і тепер наші хлопці будуть мати можливість і випрати одяг, і посушити, поголитися, є й тепло. Водички холодна, попаритися в лазні і трошечки відчути комфортні умови, адже вони заслужили цього від нас і заслужили набагато більше, звичайно, але хоча б ту частинку нашої теплоти, нашої душі, нашого серця ми сьогодні хочемо передати їм, щоб вони бачили, що ми за них переживаємо, щоб вони якнайшвидше повернулися додому, саме основне, живими і здоровими. Ми сьогодні знаходимося тут біля гарного такого комплексу, який піде на саму передову. І безумовно, що це дуже потрібне для наших хлопців там, тим паче, що ми зараз вступили вже у фазу такої зими досить сильної. І тому це буде дуже добре, коли хоча б одну хвильку часу вони будуть мати можливість зайти, прийняти душ, де буде гаряча вода. Лазнепральний комплекс був виготовлений майстрами Мукачівського району, використовуючи лише якісні матеріали та надаючи перевагу міцним і практичним комплектуючим. На базі санітарно-побутового пункту були розміщені всі необхідні для комфорту речі – лазня, душова, сушарки, пральні машини, кондиціонер, вбиральня та гладильна дошка з праскою. У нас є ціла команда небайдужих людей, які зробили певні внески з фізичного боку, так скажемо, і з боку серця і душі по відношенню до нашої України ниньки. Ми працювали десь приблизно повних робочих десь 25 днів, але то не лише іменно праця з автомобілем, то і комплектуючи. Бійці вдячні всім, хто доклав зусиль до створення комплексу. Це мрія кожного військовослужбовця на трошки часу відчути себе в комфорті, як вдома. І, власне, завдяки таким комплексам ми маємо можливість відчути себе не просто бійцями, не просто солдатами, а людьми. У найближчий час нашим захисникам планують передати ще декілька лазнепральних комплексів, щоб допомогти нашим військовим відчувати себе комфортно навіть у таких складних умовах та наблизити нашу країну до перемоги.